5 днів поспіль понад 10 громадських організацій і просто небайдужі люди пікетували Державну фіскальну службу України. Проводимо очищення ПІКів, ДФС від корупції, от корупції від корупційної складової, щоб після обідньої перерви в них не було навіть думки або згадки про якісь корупційні злочини. Активісти розбили наметове містечко, встановили польову кухню. Вдень і вночі чергували біля державного органу з вимогою до чиновників не перевищувати своїх повноважень, не порушувати закону і чітко виконувати рішення суду. Нагадую безпосередньо 21-22 березня під керівництвом слідчого Замятіна Офісу великих платників податків проводилися обшуки більше 34 годин. Тривали тортури, знущання над працівниками. Тому ми прийшли проти цього боротьби, проти цього свавілля, тому що ДФС України спільно з своїми слідчими відділами порушило ряд вимог. А саме, незаконно відкрили кримінальну справу проти страхової «Арсенал страхування». Штучно її сфабрикували і вже декілька місяців поспіль активно проводять обшуки. Хоча усі суди вказують на незаконність дій працівників Офісу великих платників податків. Все, що вони роблять, в кінцевому результаті судом визнається незаконним. І не одним там слідчим суддею, а вже 4 різними слідчими суддями. І цього разу ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва про повернення слідчим тимчасово вилученого майна його власникам не виконують взагалі. Чітко зазначено, повернення вилученого майна власникам або представникам, захисникам компанії. Кілька днів поспіль учасники податкового майдану намагалися потрапити на прийом до керівництва Державної фіскальної служби України, щоб з'ясувати, чому Офіс великих платників податків не виконує рішення суду, тисне на бізнес, незаконно проводить розслідування щодо страхової компанії, а також чому керівництво ДФС досі не реагує на порушення, які вчинили його працівники. Та усе це фіскали відверто ігнорували. Мою квартиру продав. І треба що-то. То я вийшов, спросив би, а це що? За 3 доби на наші вимоги ще не було жодної відповіді. І не те, що відповіді, нами ігнорують. До нас ніхто не вийшов, не поспілкувався. Вимагає! Підтримати активістів та допомогти страховикам добитися справедливих законних дій з боку державних органів приїхав народний депутат Сергій Каплін. Парламентарій наполіг на зустрічі з керівництвом служби. Ви журналісти земної культури? Журналістів, ні, у вас є право проходити. Народному обранцю вдалося поспілкуватися віч-навіч з першим заступником голови ДФС Біланом Сергієм Васильовичем. Останній погодився виконати вимоги страховиків, активістів та зобов'язався повернути незаконно вилучене майно, техніку і документи та провести неупереджене службове розслідування у ДФС із проходженням поліграфа усіх причетних до незаконних дій у справі «Арсенал страхування». На мою вимогу, сьогодні буде почато службове розслідування. І буде проведено ретельний аналіз, в тому числі використовуючи детектор брехні, поліграф, всіх причетних до цього розслідування. Ми продовжимо дуже уважно стежити за перебігом діяльності ДФС у цьому конкретному випадку. Документи з усіх компаній, які начебто фігурують у справі «Арсенала», і де начебто є відповідні порушення, будуть відповідно до рішень суду повернуті. Це відбудеться буквально завтра. Своє слово керівник ДФС стримав. Вже наступного дня усе майно, яке було незаконно вилучене під час проведення обшуків у справі страхової компанії «Арсенал страхування», повернули власникам. 19 квітня 2019 року, вже якраз тиждень після того, як було винесено судом Шевченківським районом міста Києва ухвалу про повернення тимчасово вилученого майна і зобов'язано слідчого його повернути, через тиждень, завдяки, напевно, масовому спротиву, завдяки мітингам і завдяки суспільному резонансу, ми сьогодні все ж таки їх отримали, ці документи.
тим часом детективи Державного бюро розслідувань продовжують аналізувати законність чи незаконність дій фіскалів за відкритими ними кримінальними провадженнями. За подальшим перебігом подій та виконанням обіцянок, наданих керівництвом ДФС, слідкуватимуть правозахисники, активісти та журналісти Ступкору. Подробиці вже в наступних випусках.